війну в Україні всі забули. Захід втомився від офіційного Києва, і Україна свариться із сусідами. Це далеко не всі російські наративи, і звучать вони не тільки в російських ЗМІ. Часто публікації такого характеру з'являються і на Заході. Чи всьому вірити, що в газетах пишуть про протистояння російським фейкам? Буду говорити з Сергієм Лещенком, радником керівника Офісу Президента. Я вас вітаю, пане Сергію. Слава Україні! Вітаю. Героям слава, вітаю. І розпочнемо, звісно, з топової теми, найбільш обговорюваної останні тижні. В західних ЗМІ нині активно шириться новина про ймовірний конфлікт президента Зеленського та головкома Залужного. От поясніть нам, яку шкоду такі публікації і сам конфлікт як тема обговорення можуть нанести Україні і, можливо, вже наносять? Звичайно, для Заходу є критично важливим єдність військового і політичного керівництва України. Що стосується конфлікту, він апріорі неможливий, адже головком призначений рішення президента. Це пряма компетенція, пряма його вертикаль. Відповідно, тут конфлікт, як взагалі використання цього слова, воно недоречно, адже саме президент визначає, хто буде очолювати цю напрямок, цю вертикаль в Україні. І, відповідно, людина, яка очолює, вона є частиною президентської команди. Звичайно, в робочому режимі, тобто, коли 24/7 протягом 2 років триває війна, то можуть бути різні настрої, різні ситуації, можуть бути різні моменти, які кожен може інтерпретувати, знаєте, додаючи якихось драматичних фарб. Насправді, конфлікт – це вигадка для того, щоб створювати якусь хоча б інформаційну активність навколо цієї теми, навколо України, адже писати про те, що українці в окопах героїчно боронять землю і просуваються повільно, але просуваються, а десь відбивають ворога. Це вже не так цікаво. Західним журналістам їм хочеться драми. От такі, знаєте, драма квін, це характерна для міжнародних медіа ситуація, вона зараз знайшла втілення в таких от публікаціях. Тобто ви вважаєте, що це тільки рейтинги ціль? Я вважаю, що для того, щоб отримати хоч якусь можливість потрапити на спальти, репортери, які описують українську ситуацію, вони придумують додаткову драму. Знаєте, тобто для того, щоб розуміти, як працює політика, достатньо побачити, як вона працює в тій самій Америці. Там теж бувають між, наприклад, президентом США і колишнім начальником штабів мілі ситуації, які при бажанні можна інтерпретувати набагато більш драматично, ніж вони є насправді. А насправді вони є просто робочими моментами, які можуть бути в будь-якій, навіть родині, не кажучи вже відносини між військовими, політичними керівниками, в вертикалі субординації є Верховний Головнокомандувач, є Головнокомандувач Збройних Сил України. І в цих умовах шукати зраду, це, по-перше, це шкідливо для України, адже це підриває єдність і підриває цю коаліцію на підтримку України. А по-друге, ситуація не відповідає дійсності, тому це слово конфлікт, в даному випадку вживати його просто неможливо. Якби це були люди, які перебувають на одніх, знаєте, на одному рівні, на одних щаблях посад, то тоді б можна було казати, що в них є, можливо, там взаємне непорозуміння. Це не сімейні стосунки, розумієте? Це стосунки в здоровій субординації, є ставка Верховного Головнокомандувача, куди входить як і головком, так і командувачі напрямків, так і керівники спецслужб, так і міністри ходять. І всі ці обговорення відбуваються публічно. Якби така драматургія, як її зараз намагаються описати, мало справді місця, в цьому були свідки десятки людей, і це вже давно не було просто розмовами, а вже мало, знаєте, додаткові докази, додаткові підтвердження цього. Цього всього немає. Є, звичайно, робоче спілкування, і це робоче спілкування відбувається на фоні складної зими, яку зараз Україна проживає. Але ми не повинні з будь-якої ситуації робочі роздувати до глобальних масштабів теми, які потім потрапляють на спальти світових видань. Переконаний, що у всіх державах таке є, і в тій самій Британії, як ми говоримо про журнал «Економіст», таких випадків теж було чимало. Це звичайні робочі обставини. Те, що я для себе відмітила, що у серії цих публікацій, в досить поважних видань, знаних, виходять саме статті з посиланням на анонімні джерела. Чи є, от мені цікаво почути від вас, як від досвідченого журналіста, чи є це ознакою того, що треба замислитися, чи правда то, і які ще індикатори може побачити глядач, читач, що
не треба довіряти цій інформації, і за що намагаються зачепитися автори? Я знаю, що якби люди, наприклад, викривали якусь гучну корупцію, тобто вони були свідками якихось неймовірних схем, де є загроза життю, або вони були свідками якихось злочинів, і тоді вони могли бути анонімним джерелом для журналістів, і таким чином можна було б їхню ідентичність приховати цих джерел. Але ми маємо повторити справу зі звичайним бюрократичним процесом, робочим процесом всередині команди. І використовувати термін «анонімні джерела», мені здається, недоречно в цій ситуації, тому що якщо людина, вона є справді носієм інформації, то вона може цю інформацію, ну, в інший спосіб передати, а не просто вигадувати там анонімні джерела і так далі. Ну, ми, на жаль, те, що я бачу, ми бачимо, по суті, в кожній статті повторення одних з тих самих сюжетів, тобто одна та сама драматургія, мовляв, є якийсь конфлікт, але я повторюся, це слово просто недоречно. Воно не може бути використано в обставинах, які мають місце в Україні. Якби зараз був, я не знаю, мирний час, і мова йшла про двох міністрів, які між собою там конфліктували, або двох керівників спецслужб, ну, таке бувало в українській історії, але точно між президентом, Верховним Головнокомандувачем і командувачем військової вертикалі такого роду конфлікти, вони, в принципі, неможливі. А як ви оцінюєте тренди останніх тижнів? Теж це дуже часте застосування діпфейків, відео, голоси. Вже і не розбереш, де правда, де неправда, коли намагаються підірвати з одного боку позицію офіційної особи, а з іншого вже відповідають як жартома. От як не заплутатися? І до чого це все може призвести? Ну, я переконаний, що це не жарти, а це справді інформаційна психологічна спецоперація, адже частина людей вірить в те, що показують на екрані, не здатні розрізнити те, що голос це є змодельованим, а відео не відповідає, як губи рухаються, не відповідає тексту, які ці губи начебто промовляють. Тобто частково ці і то вони працюють на таке населення більш наївне, може старшого покоління, яке вірить в тому, що показують на екрані, незалежно чи це екран смартфону, чи це екран телеканала, телебачення. Але ну на загал це зрозуміло, з якою метою робиться, з метою посіяти знову ж таки ці зерна недовіри всередині суспільства, розколювати єдність. Путін не зміг зруйнувати, захопити всю Україну і зруйнувати Київ і стати, ну, по суті, господарем на цій землі прямими методами воєнної експансії. Тепер він намагається це зробити, провокуючи конфлікти всередині країни або підігруючи тим конфліктам, які в Україні мають місце просто тому, що ми демократична країна. Я маю на увазі там бажання, наприклад, колишніх президентів критикувати нинішніх президентів і так далі. В демократичних країнах це має місце. У нас навіть під час війни зберігається демократія, і звичайно для Росії таку розхитувати ситуацію в такий спосіб дуже вигідно, тому ми дуже бачимо часто, наприклад, теми, які розкручуються в тому числі там каналами колишнього президента. Вони потім потрапляють в російські медіа і там максимально обтолюються про те, що українські військові, які говорять російською мовою, начебто якісь не справжні військові, вони не патріоти України, те, що заявляла Паріон і так далі. Це дуже швидко перекочувало з каналів колишнього президента на російські пабліки і в російські соціальні мережі, і вже не перший тиждень це накручується дуже масово на вуха не тільки росіян, але й частини українського суспільства і міжнародної спільноти. До цього всього треба ставитись надзвичайно обережно, тому що зруйнувавши єдність, ворог послабить Україну і зробить Україну більш, скажімо, зручною місцем для ворога. Ми регулярно в ефірі марафону, коли спілкуємося з військовослужбовцями з передової, питаємо, чи змінюється тактика ворога на полі бою. А от ви помічаєте і ПСО вороже. Їхня тактика змінюється останні місяці, тижні? І на що націлена? На що нам треба звертати увагу і бути пильними? А тут дуже проявляється в останні якраз дні і тижні ця тактика розколу. Тобто те, про що ми зараз говорили, начебто непорозуміння всередині країни між військовими, між політиками, між президентом і главкомом, це має послабити єдність України, а потім вкидати теми, які суспільство поляризують, і при цьому робляться через максимально таких емоційно-експресивних патерн таких, от знаєте, ну, я сказав, пасіонарних особистостей, як Паріон. І це, звичайно, комусь резонує, а потім з цього вже вибудовується ціла концепція розколу України всередині. До цього треба ставитися дуже обережно, тому що
Якщо Україна не буде єдиною, то і підтримки України з боку наших партнерів не буде, і грошей не буде на закриття бюджетних потреб, і військової допомоги не буде, і головне, не буде всередині країни волі для того, щоб боронити свою землю і чинити спротив ворогу. Тому все це, на жаль, мало місце 20 років тому, ми це вже бачили, так само, ну, можна пригадати випадок, коли ті самі політтехнологи, які зараз працюють на розкол, на те, щоб Україну загарбати, люди там з прізвиськами Сергійцев, з прізвиськами Куліков, які колись приїжджали в Україну і працювали на Януковича, зараз вони працюють на Кремлі, і ті самі тези про тих працюють українців, про те, що українці можуть мати тільки одну ідентичність, там україномовна ідентичність, якщо російськомовна, то він вже не той українець, не того сорту, і військові, які боронять Україну російськомовні, вони вже не є достатньо патріотичними і так далі. Це ми проходили 20 років тому, коли розколювали Україну під час і перед Помаранчевою революцією. 20 років минуло, деякі політтехнологи, на кшталт Гліба Павловського, вже померли, які брали активну участь цього. Деякі, на кшталт Марата Гельмана, стали опозиціонерами російськими і отримали громадянство країн Європи, а деякі продовжують працювати на Кремль, як Сергійцев, і навіть пишуть статті, які виправдовують військову агресію Росії проти України. І все ж таки хочу вас розпитати, у вас є, наприклад, такий набір інструментів, що ви можете визначити екстрено, це фейк, не фейк, і підкажіть нашим глядачам, як це зробити? Ну, дивлячись, якщо мова йде про публікацію якогось, скажімо, сенсаційного змісту, то в першу чергу треба дивитися на джерело поширення інформації. Якщо це анонімне медіа, якщо це канал, який не має за собою жодної особи, знаєте, просто назва і далі невідомо, хто цим всім управляє, то це може бути абсолютно вірогідно створений спеціальний канал для того, щоб публікувати цю фейкову інформацію. Тим більше зараз технологія Deepfake, вона дозволяє дуже подібно створювати і діалоги, і фізичні образи персонажів. Тобто дивіться, чи є за медіа або за тим телеграм-каналом, який був для вас джерелом, хоч якась фізична особа. Тобто, ну, прізвище, я не знаю, є канали депутатів, є канали українських військових начальників, є канали українського політичного керівництва. За цими каналами стоять конкретні люди. А хто стоїть за анонімними каналами, це, ну, як ви розумієте, ніхто не знає. А чому це відбувається? Тому що анонімний канал якраз дуже легко вкидати в суспільство такі тези, які розколюють його. Я вам дякую, пане Сергію, за підказки і за те, що в такий час до нас доєдналися. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента.